70-80-ті роки ХХ століття. Холодна війна у самому розпалі, а разом із нею продовжується гонка озброєнь. Дивний час, скажу я вам. І на заміну великим та громіздким крилатим ракетам типу стратегічний AGM-28 Hound Dog та тактичній MGM-13 Mace мають прийти нові комплекси озброєння. У Пентагоні з'являється концепція малогабаритної дозвукової крилатої ракети, котра б мала б долати системи ППО за допомогою гинання рельєфу на критично малих висотах. Тоді будуть створені такі важливі технології, як система корекції траєкторії польоту крилатої ракети відносно рельєфу TERCOM, або ж оптико-електронна система корекції DACE-MAC. Точність крилатих ракет зросте, а їхнє максимальне відхилення від цілі становитиме до 50 метрів. У середині 90-х Британія визнає потребу у власних крилатих ракетах, якими б можна було вражати добре захищені цілі. На фоні тодішніх війн, викликів та змін у самому розумінні ведення війни в сучасному світі з'явиться вона – Storm Shadow. Вітаємо вас на каналі Vanguard, українському мілітарі-каналі про ракетне озброєння, артилерію та зброю в цілому. Перше своє відео ми присвятимо надзвичайно цікавій франко-британській ракеті Storm Shadow, або ж Scalp. Гадаю, що кожен із вас чув про цю ракету, і сьогодні ми постараємося розповісти вам найбільш важливе про неї. У цьому відео ви дізнаєтеся трохи про її історію створення та експлуатацію, конструкцію, ТТХ та застосування в Україні. Перед початком огляду просимо вас підтримати наш канал підпискою та вподобайкою. Натискайте на дзвіночок та переходьте до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше цікавої інформації. Фактична історія створення ракети Storm Shadow бере свій початок з середини 80-х років. Уявіть ситуацію. Ви великий воєнний блок, що вимушений протидіяти потужному ворогу, котрий має широкий набір ОТРК, розвинену систему ППО та розгалужену мережу різноманітних захищених об'єктів, таких як підземні виробництва, склади боєкомплекту, підземні командні пункти. Повноцінних ракет, які б могли вражати такі цілі, у більшості членів Альянсу немає. А використання бомбардувальної авіації з некерованими бомбами для протидії такому противнику призведе до високих втрат і не принесе значних результатів. Тепер тактика килимових бомбардувань не пройде, а легких прогулянок у небі противника не буде. Ще однією значною проблемою були аеродроми. У Радянського Союзу їх було багато, до того ж, чимало з них знаходилися на західних рубежах. Це, в свою чергу, дозволяло їм швидко та оперативно перекидати свою авіацію на потрібні напрямки, що в перспективі створює загрозу для країн НАТО в Європі. Що в такому випадку робити? Франція мала своє рішення для знищення злітно-посадкових смуг – авіабомби «Дюрандаль». Скидання бомби відбувалося на малій висоті. Під час прольоту над аеродромом, після чого вона сповільнювалася за допомогою парашута, виходила на більш прямий кут атаки і використовувала твердопаливний прискорювач, щоб врізатися в землю з більшою швидкістю. У якості бойової частини використовували кумулятивний заряд, але знову ж таки розвиток наземних комплексів ППО зробив подібні атаки неможливими. Досвід війн в Афганістані довів той факт, що вертоліт може збити навіть таліб без відповідної підготовки. Дай йому ПЗРК, покажи, куди натискати, і він зробить свою роботу. І от бачимо, як ракета за 50-100 тисяч доларів знищив літак за декілька мільйонів. В результаті у НАТО з'явилася програма зі створення модульної ракети з різними типами бойових частин та голівок самонаведення – MCOW. Концепція полягала у тому, щоб нові ракети мали базові спільні елементи, а це, в свою чергу, і зниження ціни на виробництво та його масовість. Країнами-учасницями програми були Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Іспанія, Канада, Франція, Федеративна Республіка Німеччина та Італія. Планували зробити декілька типів ракет, серед яких були дві оперативно-тактичні ракети великого радіуса дії для ураження стаціонарних та рухомих цілей.
І ніби усі дійшли до консенсусу, але навіть після обрання компаній-підрядників країни відмовилися від програми через свої розбіжності в баченні концепції застосування. І так, до речі, зазвичай стається з усіма спільними проектами європейських країн. При цьому двом країнам вдалося досягти успіху. На початку 90-х були висунуті вимоги королівських ВПС, котрі визначали потребу в далекобійних ракетах, що матимуть можливість враження захищених цілей, таких як ангари літаків, аеродроми та командні пункти. Компаній, що хотіли отримати цей проект, було багато. Компанія GC Marconi з високоточною бомбою Пегас у двох варіантах з різними бойовими частинами. ADM-141. Дальність польоту складала до 300 км. Hughes Smith Industries Airhawk. Вкорочена версія крилатої ракети BGM-109 Tomahawk. Її укомплектували проникаючою боєголовкою, а вага становила 907 кг, заявленою дальністю в 600 км. Grand Slam був похідним від крилатої ракети Slam-ER з дальністю 300 км і 400 кг проникаючою бойовою частиною. Боєголовка, в свою чергу, була взята з американської програми AGM-137. Окрім них пропонували інші ракети Rafael Popeye-3 та KPD-350 Taurus, на які ми колись теж зробимо огляд. Жоден із вище перелічених варіантів не вразив військових Туманного Альбіону. Їм була потрібна своя, зроблена під них ракета. А де її взяти, коли у вас немає досвіду у цій галузі? Потрібно шукати партнера, у лиці якого виступила Франція. Обидві держави мали проблеми, які можна було вирішити спільно. Компанія Matra і BAE Dynamics почали обговорення про об'єднання своїх зусиль для розробки нової ракети. Так і з'явиться Storm Shadow або ж Scalp. До речі, про досвід. Дана ракета бере своє коріння від французького проєкту Apache. Воно випереджало свій час, будучи першою концептуально сучасною європейською крилатою ракетою. Доволі масивна, вагою в 1 тонну 230 кг, але з відносно малим радіусом дії в 140 км і оснащена 10 боєприпасами кріс. Фактично вона й замінила Дюрандаль, яку ми згадували вище, оскільки призначалась для знищення аеродромів, а саме їх злітно-посадкових смуг. Німеччина теж приймала участь у роботі над цією ракетою, але швидко вийшла. Тоді ж Франція знайшла нового партнера – Велику Британію. Французька компанія Matra разом із британською MBDA почали роботу над новою крилатою ракетою Scalp. І тут я зазначу, що Scalp – це французький варіант ракети, який виробляється у Франції, тоді ж як Storm Shadow є британською версією цієї ракети. Відрізняються вони лише програмним забезпеченням, кріплення під пілони літаків та деякими елементами бортового радіоелектронного обладнання. Об'єднавши сили, стартувала робота. Контракт на розробку та виробництво Storm Shadow сумою 700 мільйонів фунтів стерлінгів був підписаний у 1997 році. Через рік Міністерство оборони Франції уклало свій контракт сумою 6 мільярдів франків на 500 ракет Scalp EG Employ General. Нагадаю, що усе це відбувалося після операції «Буря в пустелі», де застосування крилатих ракет Tomahawk виявилося доволі ефективним. І перший пуск британського варіанту крилатої ракети відбувся наприкінці 2000 року, а протягом кількох наступних років були здійснені і інші. Ракета Storm Shadow була офіційно прийнята на озброєння лише воєнно-повітряними силами у жовтні 2004 року. Далі йшло допрацювання та модернізація. Усі подальші дослідження мали на меті продемонструвати, що двосторонній канал передачі даних можна використовувати для перенацілювання вже випущеної ракети. Наступні варіанти ракет включали вдосконалену конструкцію планера, нову бойову частину Hardbat і нову головку самонаведення. Ці модернізації входили до широкої програми CASOM. У 2013 році розпочалося випробування ракети Storm Shadow, встановленої на новий винищувач Eurofighter Typhoon. Перший пуск відбувся у 2015 році. У наступному ж році уряди Франції та Британії погодилися обмінюватися цією інформацією відносно комплексів Storm Shadow та Scalp для розробки майбутньої ракети, яку планують прийняти на озброєння у 2030-35 роках. Назва нової ракети – Future Cruise and Anti-Ship Weapon. Планувалося, що ракета типу Storm Shadow буде інтегрована у винищувач 5-го покоління F-35B,
Але пізніше від цієї ідеї відмовилися на користь майбутньої ракети. За 20 років одна ракета поступила на озброєння майже десятка країн світу: Франція, Велика Британія, Італія, Греція, Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, варіанти Black Shaheen, Єгипет з варіантом Black Shaheen також, та Україна. Як бачимо, список більшості складають арабські країни. Чому? Бо усі вони мають на озброєнні літаки французького або британського виробництва, а Україна взагалі демонструє універсальність ракети, оскільки Storm Shadow змогли інтегрувати на Су-24М, при цьому без внесення змін у конструкцію планера. Важливий момент, що стосується модифікації цієї ракети. Black Shaheen – це експортна модифікація для країн Близького Сходу. Її дальність ураження цілей становить до 290 км. Щодо крилатої ракети морського базування Scalp Naval, то вона була розроблена на основі Scalp EG для ВМС Франції. І радіус ураження цілей складає близько 1000-1400 км. А головна особливість – це можливість запуску з підводних човнів. Компоненти однакові, планер різний. Наразі в Британії проводять модернізацію ракет для виведення на стандарти Spear Capability 4. Цим займається компанія AMDA, контракт з якою передбачає модернізацію турбореактивного двигуна, навігаційної системи та заміну таких елементів, як кабелі, ущільнювачі та прокладки. При цьому не так давно було відомо, що до кінця десятиліття на заміну скальпу та Storm Shadow прийдуть нові ракети. Не довелося довго чекати на перше бойове застосування цих ракет, бо якщо є можливість перевірити надійність зброї, найкращим полігоном буде війна в чужій країні. На першому етапі британської операції в Іраку Телік у 2003 році бомбардувальники Торнадо GR-4 королівських ВПС застосували 27 ракет Storm Shadow, попри те, що вони офіційно не були прийняті на озброєння. Запуски проводили літаками зі складу 617-ї ескадрилії Дамбастерс. З цікавих фактів, саме ця ескадрилія під час Другої світової війни атакувала ворожі дамби за допомогою скакаючих бомб. Основними цілями злих англосаксів стали підземні склади, аеродроми та пункти управління. Все як по замовленню. Уже через 8 років Storm Shadow активно застосували під час операції НАТО в Лівії. І знову Донбас-бомбери, Дамбастерс. 19 березня 4 літаки Торнадо GR-4 здійснили дальній бойовий виліт з бази королівських ВПС Мархам для того, щоб атакувати лівійські військові об'єкти. Під час виконання завдання було нанесено удари по 8 цілям, після чого літаки повернулися назад у Британію. Загалом, під час операції в Лівії британські збройні сили сумарно використали 80 крилатих ракет типу Storm Shadow та Tomahawk. Перерву 8 років британці вирішили перевірити модифіковані Storm Shadow. У 2016 році стало відомо про застосування ракети Storm Shadow проти бойовиків іділу на Близькому Сході. Нарешті щось веселе, бо до цього по печерам терористів такі ракети не прилітали, а тепер це повсякденна практика. На жаль, із одної з ракет, випущених винищувачем Eurofighter Typhoon, стався прикрий інцидент. 10 березня 2021 року два літаки королівських ВПС здійснили виліт з авіабази Акротірі, що на Кіпрі. Випустили кілька крилатих ракет Storm Shadow по печерному комплексі на південному заході від місця Ербіль, що на північному Іраку, де переховувалася значна кількість бойовиків іділ. Уявіть, наскільки це було неочікувано для них. Повідомлялося про повний успіх операції, але 23 березня іракські джерела поділилися фотографіями, на яких видно залишки ракети Storm Shadow, які впали в окрузі Каяра поблизу міста Мосул. До тіла залишилося кілька кілометрів, але техніка підвела. Storm Shadow – це багатоцільова, дозвукова, малопомітна крилата ракета, що призначена для ураження наземних цілей, як на поверхні, так і під нею. Переважна частина корпусу ракети виконана з композитних матеріалів та авіаційних сплавів алюмінію. Стабілізатори і крило під час транспортування і до самого моменту пуску перебувають у складеному варіанті. А повітрозабірник закритий оптічником, який скидається перед запуском. У якості двигуна на ракету встановили компактний турбореактивний турбом'яка TRI-6030, що в якості палива використовує авіаційний керосин. До речі, щодо ДТХ самого двигуна.
Його тяга становить 5,7 кН, вага 61,2 кг, діаметр 343 мм, при довжині 841 мм. За двигуном над повітрозабірником розташовується паливний бак ракети. Далі розміщена бойова частина та блок управління ракетою. Автономна система інерційної навігації, система супутникової навігації та ТЕРПРОМ. ТЕРПРОМ – це система датчиків та іншого бортового обладнання, що дозволяє ракеті огинати рельєф місцевості та летіти на надмалих висотах. У носовій частині під оптічником знаходиться інфрачервона голівка самонаведення. Коли ракета заходить на ціль, то за декілька кілометрів до неї ракета робить гірку та скидає захисний ковпак, після чого і вмикається голівка самонаведення. Вона дозволяє значно збільшити точність ураження. Окремо поговоримо про бойові частини. Storm Shadow може оснащуватися кількома типами бойових частин – моноблочною або касетною. Найбільш цікавою і масовою є проникаюча тандемна бойова частина Brooch – Bomb Royal Ordnance Augmented Charge. Принцип дії простий. При наближенні до захищених цілей спрацьовує перший кумулятивний заряд, який пробиває прохід для основної бойової частини, котра вибухає всередині. Така бойова частина ефективна проти різних укріплень, підземних споруд, мостів та бункерів. Технічні характеристики ракети. Дальність ураження цілей становить від 500 до 560 км або 250 до 300 км в експортній модифікації. Швидкість від 0,8 до 0,9 махів. Вага ракети становить 1 тонну 300 кг. Вага самої бойової частини становить 450 кг. Ще у 2022 році неодноразово з'являлася інформація про перспективу надання крилатих ракет Storm Shadow Україні. 11 травня 2023 року було оголошення про передачу Україні ракет Storm Shadow. Вважалося, що основною перепоною для передачі цих ракет можуть стати пошук підходящого носія. Як говорили більшість експертів, для запуску даної ракети міг би підійти умовний Су-24М, але для цього потрібно буде адаптувати його під Storm Shadow. Так і сталося. 24 травня з'явилися фотолистівки, яку Олексій Резніков подарував Бену Волосу, міністру оборони Великобританії. На ній зображений Су-24М з крилатою ракетою. На початку червня фотограф Олег Чорний опублікував фото Су-24М зі складу 7-ї бригади тактичної авіації з 2 ракетами Storm Shadow під крилом. Раніше цей літак з'явився на фото Філіпа Дзюби в березні 23-го. Якщо ж говорити про інші носії, що могли б стати доступними для України, то це Dassault Mirage 2000D, котрий може нести ракети типу Scalp EG. Довго чекати на застосування цих ракет не довелося. 12, 13 та 15 травня 23-го було завдано серію ударів крилатими ракетами Storm Shadow по Луганську, у результаті чого було знищено ряд об'єктів російської військової інфраструктури та місць базування особового складу Збройних сил Російської Федерації. Цього ж місяця подібні випадки повторилися в тимчасово окупованих Бердянську та Маріуполі, а також на Донеччині. 2 та 6 червня були завдані удари по об'єктам військової інфраструктури в Бердянську та Новоолексіївці, що на Херсонщині. В цей час місцева влада в тимчасово окупованому Луганську оприлюднила фото оптічника, який закриває оптичну ГСН ракети і скидається за декілька кілометрів до цілі. Його знайшли неподалік від місця удару. 9 червня Збройні сили України нанесли удар по штабу Збройних сил Російської Федерації Днепр в районі міста Генічеськ, що на Арабатській стрілці, куди раніше приїжджав Путін. Удар був завданий за допомогою ракет Storm Shadow по території бази відпочинку Бригантина та готелю Chalet Термаль, де розташовувався штаб Збройних сил окупантів. Окрім цього, росіяни намагалися приховати факт влучення в штаб, виправдовуючись його передислокацію. В реальності було знищено обидва пункти базування. Через 3 дні Збройні сили України вдарили по ворожій базі в Приморську на узбережжі Азовського моря. У результаті цього був знищений черговий командний пункт та вбито ряд російських військових високопосадовців. Найфеєрічнішим можна назвати приліт 18 червня, коли за допомогою ракет Storm Shadow було знищено склад боєкомплекту в Рихово.
Одне з відео опублікував командувач Повітряних сил України Микола Олещук. Більш гучним та розрученим стали прильоти по мостам у Чонгарі, які знаходилися на адміністративному кордоні між Кримом та Херсонською областю. Зранку 22 червня ракетний удар по двом автомобільним мостам. Попередньо було 3 влучання з пошкодженням самого полотна дороги. Відстань від підконтрольних Україні територій до мосту становила приблизно 130 кілометрів. Удар був завданий ракетами Storm Shadow, що підтверджують знайдені там уламки, фото з камер спостереження та відео з нібито збиттям. Правда, збиває ракети сам міст. Прильоти по автомобільному мосту прийшлися між 2 та 3 та 4-5 опорами. Повторні удари по ворожим базам були завдані у кінці червня у Скадовську, Генічеську, Приморську та Бердянську. 7 липня вибухи знову почули Луганської області. На цей раз удар було нанесено по російському складу боєкомплекту в Суходольську, який раніше був недосяжною ціллю. У ніч на 11 липня в бердянському готелі «Дюна» ударом крилатих ракет було ліквідовано найвисокопоставленішого російського військового за весь час війни Російської Федерації проти України. Заступника командувача Південного військового округу Збройних сил окупантів генерал-лейтенанта Олега Цокова. 22 та 24 липня були завдані удари по об'єктам військової інфраструктури у Автономній Республіці Крим, серед яких були склади боєкомплекту в населеному пункті Веселе. Важливою деталлю є те, що дане селище знаходиться неподалік Джанкою, де базується ворожа армійська авіація. Саме вона доставляє найбільші проблеми на фронті. 29 липня повітряні сили України нанесли ракетний удар по залізничному мосту, унеможлививши рух потягів з Криму до Херсонської області. У проміжках між цими ударами військові РФ намагалися знищити Су-24М шляхом проведення ракетних атак на можливі пункти дислокації літаків, тобто аеродроми. Для цього терористи використовували крилаті ракети типу «Калібр» та Х-47М2 «Кинжал». Удари наносились по аеродромам Старокостянтинові, Івано-Франківщині та інших областях, але досі про успішне ураження не повідомлялось. В знак підтвердження того, що українська ракетоносна авіація продовжує працювати, повітряні сили Збройних сил України повторно нанесли удар по ворожим об'єктам. У День повітряних сил був нанесений повторний удар по Чонгарському мосту. На цей раз удар прийшовся по дорожньому полотну автомобільного мосту. При цьому бачимо наслідки пожежі між мостами, невелике займання трави. Це місце падіння збитої ракети Скальп-EG. Ймовірно, що її вразили на самому підльоті. Це була 3-я збита крилата ракета. Вперше підтвердження про успішне збиття ракети Storm Shadow з'явилося 30 червня, 4 липня та 6 серпня. Тоді окупанти демонстрували фото уламків ракет, серед яких видно сам планер, двигун та бойову частину. На всіх деталях присутні маркування компанії MBDA. Збивали ці ракети за допомогою зенітно-ракетного гарматного комплексу Панцер С-1. При цьому на деяких відео є спірні моменти. Наприклад, після ушкодження ракети вона таки долетіла до цілі. Останній випадок нанесення удару крилатими ракетами Storm Shadow зафіксовано 14 серпня у селі Юрівка, що на Донеччині. Там був вражений черговий об'єкт військової інфраструктури. Підходячи до завершення, згадаємо, що у День повітряних сил президент відвідав аеродром Васильків, де було продемонстровано чимало цікавих зразків озброєння. Зенітно-ракетний комплекс Петріот та Іріс-Ті СЛМ, винищувачі Міг-29 та Су-27, озброєні ракетами AGM-88 «Харм». Особливу увагу привернув фронтовий бомбардувальник Су-24М з 2 крилатими ракетами Скальп-EG та Storm Shadow. Також у цей день український фотограф зміг зробити знімок пуску ракети, яка невдовзі атакувала Чонгарський міст. Враховуючи усі ракетні удари, завдані за допомогою ракет Storm Shadow та Scalp, можна скласти статистику, за якою вже було застосовано близько 40 ракет. Ми зібрали всю інформацію про місця ударів і позначили їх на карті, яку ви невдовзі зможете знайти у нас на каналі і отримати до неї онлайн доступ. Підводячи підсумки, можна сказати, що Збройні сили України отримали потужний функціональний інструмент, що дозволяє наносити удари по критичним об'єктам противника в його тилу.
Отже, відтепер вони мають частковий вогневий контроль над логістичними вузлами та іншими важливими об'єктами, такими як склади боєкомплекту, місця скупчення особового складу та техніки, командні пункти, які розташовані на Херсонщині, Запоріжжі та Автономній Республіці Крим. Ракети типу Storm Shadow Scalp-G добре справляються з ураженням тилових об'єктів ворога, особливо зі складами боєкомплекту. На жаль, через специфіку бойової частини її застосування проти мостів потребує великої точності та кучності, чого іноді важко досягнути. Удари подібного роду будуть повторюватися і даватимуть чудові результати завдяки покращенню розвідки та плануванню операцій, що стане можливим по мірі отримання досвіду. Дякуємо за перегляд даного відео. Якщо у вас є бажання підтримати наш канал фінансово, то реквізити ви знайдете в описі під відео. Також до Дня Повітряних сил Збройних сил України наш канал зробив тематичні патчі, які ви можете бачити зараз на екрані. Вони є у двох варіантах, за більш детальну інформацію ви можете перейти в наш телеграм-канал, посилання на який також буде під відео. Для військових повітряних сил вони безкоштовні.